всім, хто з нами залишається, ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі Київ. Сьогодні бачите, дещо у нас такі зміни невеличкі, але надалі до 22.30 ми працюємо без змін. Попереду у нас дві величезні частини за хронипрохороннометражем. Перепрошую, ефірного часу. Дві частини програми столиця, аналітична думка, експертна оцінка подій, які нині відбуваються в парламенті. Політичні ситуації власне будемо обговорювати з нашими гостями. Ну що, шановні глядачі? Ну, взагалі, сьогоднішній день, чесно кажучи, величезний. Кількість експертів вчора в нашій студії також говорили, що насправді не відбудеться відставки Шокіна. Я дуже коротко нагадую, що 289 депутатів такі проголосували за відставку Шокіна. Найбільшу кількість голосів, що стало для ну, експертів неочікуваним. Зараз також нашого гостя про це запитає, що віддали саме представники блоку Петра Пораш Порошенка. Також говоримо сьогодні і продовжуємо говорити про закон, як ми його окреслили вже засоби масової інформації про партійну диктатуру. Чому про нього задала сьогодні? У Верховній Раді хотіла сказати у студії, бачити. Все-таки телевізійні, які ми більше працюємо у студіях. Але я до чого веду, що сьогодні у залі засідання Верховної Ради України до трибуни мав змогу все-таки дістатися Єгор фірса. Я нагадаю, що спочатку на закритому з'їзді блоку Петра Порошенка його та ще Микол Томенка було позбавлено депутатських мандатів. І вже вчора Центральна виборча комісія їх офіційно позбавила депутатських мандатів. І дуже швидко, чесно кажучи, це дивує. Я Теж гостя, хочу про це запитати дуже швидко. Центральна виборча комісія на подив, хоча можливо процедурно це не так складно. Дуже швидко зареєструвала нових двох депутатів. Депутатами стали Олександр Берегенець і Дмитро Білоцерківець. Сьогодні вони прийняли присягу з трибуни Верховної Ради України. Олександр Берегенець вже був депутатом Верховної Ради України. Він досить часто приходив, і я так думаю, що він вже буде приходити до нашої студії. А Дмитра Білоцерківця всі кияни знають, тому що. Що це департамент очолювальний департамент з питань благоустрою? Ну ось так. За моєю інформацією, він дійсно відповідно до закону має залишити посаду очільника департамента. Він вже це зробив зв'язку з тим, що сьогодні прийняв присягу і отримав депутатський мандат. Але є інформація, що він залишиться радником. У такі знаєте, на громадських засадах Віталія Кличка. Ми поговоримо обов'язково вже з представниками Київської міської ради Київської міської державної адміністрації в нашій студії, як надалі буде працювати саме Дмитро Білоцерківець. Але про них не будемо говорити. Хочеться все-таки поговорити про закон про партійну диктатуру, говоримо про коаліцію. Що пан Фірсов сказав сьогодні з трибуни? що Ми ще повернемося, так? Ну, поговоримо про це. Ми розпочинаємо нашу роботу. Що сьогодні відбувалося в парламенті, які прогнози можуть бути далі? Ігор Рітроч, політолог нашій студії, але традиційна візитівка, про яку ви нас просите, якщо ведуча забуває, тобто я забуваю її зробити. Зараз ми її презентуємо, будь ласка. Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, доцент кафедри політичної аналітики та прогнозування Національної академії державного управління при президентові України, вивчав історію та політологію в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та інституті світової економіки та міжнародних відносин НАН України. Переконаний, що Україна може відбутися як ефективна держава лише за умови переходу до публічної політики, основою якої є суспільні, а не корпоративні чи державні інтереси. Так, все, дякую режисерам, асистентам режисера. Я нагадаю, Гритеров, політолог у нашій студії дуже спокійно працюємо у цій частині, тому що величезна кількість часу. До 9-ї повноцінно, притул, до новленого випуску новин а, ведемо нашу роботу а, з Ігорем Теж знайомо працювали з ним на наших телемарафонах. Тому я думаю, що вийде досить а, цікавою наша робота. А, нас же є до але буквально. Будь ласка, ми все-таки маємо бути делікатними. Ми почнемо з гостем, а потім вас долучимо. Почекайте буквально хвилинку. Дві ігоре, добрий вечір. Добрий вечір. Ігоре, хочу одразу дивіться так поступово, якщо хронологію сьогоднішнього дня взяти. Хоча ще вчора на погоджувальній раді Володимир Гройсман озвучив, що на ранковому засіданні це буде першим питанням, яке буде розглянути саме депутатами Верховної ради. Це буде така відставка генерального прокурора Шокіна. Ну що Шокін сьогодні такий хід, як ви могли назвати той хід, що він чинив, і те, що він зняв з посади свого заступника прокурора Одеської області, а пана Давіда Сакверелідзе. як ви вважаєте, це був його хід конем? Чи це таки дійсно було продумане? Тому що він розумів, що він ж знає володіє інформацією, що сьогодні дійсно одним з перших питань буде розглядатися його відставка. Що це було? Як ви вважаєте? Ну я сумніваюся, що подібні рішення приймаються спонтанно. Зрозуміло, що там це було певною мірою сплановано. Тут кілька складових. Перша складова це і такий крок на останок, щоб показати певною міру, хто в домі господар, хто все ж таки відповідав за генеральну прокуратуру. З іншого боку, він певною мірою. Ну, якщо дивитися з точки зору корпоративної етики, про яку сьогодні, до речі, пан Саквсаврлід ну, заговорив, uh -huh. е, да з точки зору корпоративної етики, яка є там в генеральній прокуратурі, він зробив певну послугу своєму наступнику, тому що можливо ну наступник буде позбавлений е, оцього конфлікту, який uh -huh. є, скажімо, руками ну вже колишнього генерального прокурор... прокурора, його заступник звільнений. Звичайно, як буде далі розвиватися, будуть далі розвиватися події, поки що це питання відкрите, да тому що є можливість якогось там оскарження, залучення, скажімо. Там представників громадськості і цікава інформація була сьогодні. Ну, по словам Деїдеса Кралідзи, да що ця відставка з президентом в принципі погоджена не була, тому певною мірою я думаю, що ця історія вона обов'язково своє продовження отримає. Матиме, так звичайно а, губернатор Дещини пан Саакашвілі, а, заявив, що він буде зустрічатися найближчим часом з Петром Порошенком для того, щоб все таки обговорити питання відставки з що ну, все таки. Тут має бути ствердне слово президента держави. Ну яка від що може озвучити президент? Я не знаю, чи це буде те, що ми почуємо вже найближчими днями. Але я знаю, що була інформація кулуарна, те, що говорилося навіть Верховні Радіо України, що можливо секворолізи взагалі будуть пропонувати на посаду Генерального прокуратуру. Ви розглядаєте такі варіанти? Чи в принципі ні? Ну ми не можемо такий варіант відкидати. Чому тому ну, тобто, що... є імовірність ймовірність його якась Ймовірність, є, звичайно, є, тому що він, в принципі, за критеріями. Він на цю посаду може певною мірою там претендувати, і я не виключаю, що певний вплив на ці призначення будуть мати ті зустрічі, які будуть у президента України під час його візиту до Сполучених Штатів, Да? тому, що ці питання в тій чи іншій мірі будуть обговорюватися, і вже неодноразово говорили, що певною мірою економічна допомога вона залежить від того, яка людина буде призначена на посаду генерального прокурора. Попри те, що, скажімо, у генеральної прокуратури дуже багато повноважень на сьогоднішній день забрали, але все ж таки це орган, ну який. І знаєте, він на передовій певною мірою перебуває до нього. Mm, прикута дуже yeah, багато абсолютно. уваги. Да, і в цьому контексті особливо... Ну і функціонувати держава без нього. Ну аж ніяк не може, не Треба може відберти, звичайно. Про це да. говорити, і от якраз в контексті абсолютно. запобігання протидії корупції, все ж таки його роль залишається достатньо важливою. Тому я думаю, що тут будуть тривати переговори. Да, з одного боку тут розумієте, який парадокс повністю в компетенції президента з іншого боку, вже неодноразово ну, робилися такі заклики до президента, що давайте яким чином проведемо обговорення, громадське публічне обговорення цієї кандидатури. Щоб там дійсно була людина, яка з одного боку буде професіоналом, з іншого боку, вона буде користуватися ну, якимось рівнем довіри з боку різноманітних громадських об'єднань, угу. які також займаються питаннями запобігання протидії корупції. Так, нас є додзвонювачі. Будь ласка, тепер ви говоріть. Дякую, що почекали. Прошу. Добривечір. Добривечір. Вона таке питання. Ось ми поздавали мандата Фірсова і Томенська. Скажіть, будь ласка, а чи розглядався питання поздавлення мандата Кононенка і компанії в начелі з Порошенком? Якщо ні, то чому? Ні. Дякуємо. Ну, це ж має хтось ініціювати. Ви так самі поставили, це логіка. Прошу, будь ласка, це дома. Ну але дякую, дякую, да, дякую. все зрозуміло. Цих дякую. двох депутатів, які були позбавлені ну, мандата, там була формальна причина. Да, вони вийшли, скажімо, зі складу фракції. В нас є тут е, певна проблема. Чому тому, що з точки зору ну морально етичної чи етичної сторони, є певна проблема, тому що ну в багатьох європейських демократичних розвинутих країнах, якщо депутат виходить з фракції, за списком якої він був обраний, скажімо, до вищого законодавчого органу, то як правило, він також здає цей мандат, щоб поступитися людині, яка прийде йому на скажімо на зміну. З іншого боку, тут проблема в нас полягає в тому, що є ну певні такі моменти пов'язані з конституцією і з законом, який це регулює. Тому що в конституції написано, що це повинен регулювати закон, закону немає. Ну, от я вчора анонсувала. Зараз не буду просто витрачати час, але й, верніше озвучувала, що на з'їзді спиралася на 81-шу статтю, якщо не помиляюсь, конституція якраз яка і говорить про те, що якщо ти залишив там фактично. Політичну силу фракцію, то ти маєш бути, хоча ну там воно не чітко насправді прописано. Тобто там вже знаєте, як би можна використовувати як зручно той чи інший момент ну, там проблема в тому, що там написано, що да депутата треба позбавити за рішенням керівного органу партії, але там написано, що це повинно регулюватися законом. Закону немає? цього немає з іншого боку, О, тут щоб не було шановні <кхів> шановлюючи закон про партійну диктатуру. Це інша історія. Це стосується кандидатів у народні депутати України. Це не стосується вже тих. Я просто хочу, щоб люди розуміли. Тому що насправді я вчора бачила кілька заголовків в інтернет-виданнях і досить до речі, ну від таких відомих, які самі писали, що партійний диктату... партійна диктатура запрацювала в дії і згадали фірсова, і згадали Томенко. Хоча насправді це не за цим законом відбулося. Ну тобто, вона запрацювала вже... трошки раніше. Да, коли насправді прибрали кілька кандидатів. Після, і, да. Да. Але от розумієте, в, в контексті цього цієї ситуації є ще одна проблема. Справа в тому, що Конституція вона містить норми прямої дії, і тут виникає питання, що повинно бути ну, приматом норми конституції, основного закону чи норми закону, які на сьогоднішній день не прийняли. Тому я думаю, що тут навіть з точки зору ну, правників є певна колізія. Можливо, ідеальним було б варіантом. До речі, є рішення Конституційного суду, яке фактично підтверджує право керівного органу за вихід з угу. фракції, значить, угу. прибирати цих депутатів, щоб замість з них приходили інші. Я думаю, було б непогано, що в принципі ці два депутати, які на ну, сьогодні були позбавлені, вони спробували через суд, суди, в тому числі якось це питання ще розглянути. Чому тому, що воно, в принципі, ну повинно до якогось логічного завершення бути доведеним і ну, повинно бути прийнято якесь остаточне рішення. Так, я попрошу зараз режисерів. Це прямий ефір. Хотілося б, щоб все таки це не було раді. Що ми можемо презентувати від матеріалу наших колег? Поки що в цій частині ми не готові щось презентувати. Так нічого страшного, ми працюємо. Тоді у вас нагоди є, шановні глядачі більше телефонувати? Будь ласка, 223-09-71. Готові будемо вас слухати. Ну що варто зазначити, дуже коротко, щоб зараз теж не займати час. Сьогодні фірсова не допускали взагалі до. Зали засідання Верховної Ради України ми бачили те стовпотворіння. Наскільки я знаю, завдяки саме депутату Березі йому вдалося таки увірватися в залу. Він мав нагоду це таки виступити з трибуни. Що буде подавати до суду, я не розумію, буде відстоювати свої права, якщо коротко. Ну і повернеться. Його право говорити так, правда, звичайно, він повинен ну довести цю справу. Скажімо, до кінця він говорив mm -hmm. про те, що ми ще повернемося. Томенко перед цим казав, що він не виключає можливості там судових розглядів. Mm -hmm. В принципі, всі ті е, механізми, які ну є прописаними, які є дозволеними. Я думаю, що вони ну повинні їх використати для того, щоб поставити певною мірою крапку. Чому тому, що я боюсь, що це не перший <кій> випадок, скажімо, да, який буде використовуватися представниками різних фракцій для того, щоб якимось чином впливати там на монолітність. На скажімо, єдність тих чи інших фракцій да? тим паче у нас в контексті формування нової коаліції, це питання зараз буде виходити на перший план, тому що ну ми прекрасно всі розуміємо, що фракції вони не монолітні, вони мають в своїй yeah. основі багато yeah. дуже депутатських yeah. різноманітних груп, і це, в принципі, дозволить керівництву, звичайно, певною мірою впливати. З іншого боку, є чудовий варіант, коли людина буде займати окрему позицію, але не буде, скажімо, виходити з фракції. От скажіть, мені будь ласка, у ця ситуація до речі, ми протягом е кількох тижнів, як працювала Цій програмі глядачів до речі дуже зацікавили. Я їм обіцяла, що ми будемо частково, можливо, окремий ефір зробимо. Це ідеологія політичних партій, які на сьогоднішній день є. Але я хочу з іншого боку підійти. Шановні глядачі, будь ласка, давайте прокидаємося 223-0971. Я ще хочу запитати: От те, що в фракції є ще окремі депутатські групи. Ну, можливо, якось треба узаконити законом, ну якусь норму внести, щоб не було такого. Колись пам'ятаєте, там блоки заборонені були коли йшли, а треба тільки було партію йти на вибори. Можливо, так і ці депутатські групи, бо ми розуміємо, що от, знаєте, коли кожен своєю, вибачте, кучкою, як можна назвати, ну такі і вони результати. Чи в принципі ну я б щодо партійної дисципліни, коли є окремі депутатські групи у складі фракції, то про яку дисципліну можна говорити? Чи в принципі це ну з вашої точки зору ніяк не впливає на роботу? Ні, ну це е, так знаєте, Глобально мені здається не впливає, і з іншого боку, це абсолютно нормально, коли виникають якісь невеликі групи uh -huh. всередині якоїсь монолітної навіть фракції. Чому тому, що ми ж не повинні забувати, що є дуже багато питань, які ситуативно uh -huh. виникають перед тими чи іншими народними депутатами. Вони на цьому фоні можуть об'єднуватися, вони можуть виступати з якимись ініціативами. Тут проблема ну дещо в іншому полягає, що іноді оця фрагментованість вона заважає прийняттю якихось важливих стратегічних рішень. Тут якісь принципи повинні демократичні принципи, але вони. Не повинні працювати, тому що що таке за великим рахунком демократія, навіть mm -hmm. в контексті функціонування будь-якої фракції. Це певною мірою влада більшості. Якщо більшість приймає рішення, скажімо, на засіданні фракції більшість приймає рішення, що ми голосуємо чи підтримує. Ну, за логікою інша частина в принципі повинна коритися. Якщо вона проти, вона може вийти і в якийсь інший спосіб, скажімо, це відстоювати. Да? всі ці питання вони прописуються в тому числі і в інших парламентах світу. В нас просто розумієте, тут парадокс певне, що людина може перебувати там де факто в правлячій коаліції. Але при цьому вона може займати відверто опозиційну позицію. Це певно міринонс, чому тому, що ну є ж якась програма дій, да? Ці принципи повинні поділятися. Якщо ти вже поставив свій підпис, то ти звичайно якісь моменти там повинен ну, підтримувати.